бачите, права людини, це так лунає обнадійливо у самому слові. Ми розуміємо, що вони є, ці права людини. Але скільки разів, сотень, тисяч разів ми пересвідчуємося, на жаль, в тому, що з правами у нас великі проблеми. Власне, через це і прорвалися, і вибухнули наші революції в цій неймовірній, красивій, величній, історичній, древній державі Україна. Я просто закликаю, щоб сучасні українці, молоді люди, я вірю в те, свято вірю, що їм не байдуже, і вони стануть на бік опору і на бік боротьби за права людини.